Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. 30 російських дронів «Камікадзе» «Шахед-136» збили повітряні сили України. Ворожі дрони атакували Україну у ніч проти понеділка. Лише на Київщині знищили 18 з 23 безпілотників. Ворожі безпілотники всю ніч намагалися прорватися на енергооб'єкти по всій країні. Тим часом Путін наважився вилізти з кремлівського бункера і влаштувати рандеву з іншим диктатором Олександром Лукашенком. Чи наважиться той на авантюру під назвою «Новий наступ на Україну» вже найближчими місяцями, про Бахмут, який не здається, і особливі привітання нашим військовим від Святого Миколая. 299-й день протистояння в огляді Ганни Рибалки. Нова доба протистояння розпочалася 2 нальотами ворожих безпілотників. Вночі росіяни запустили «Шахеди-136» на Київщину та саму столицю. Загуло, ще раз бахнуло, а вже так, що стіни задрижали. І побачила полум'я з мого вікна, воно було вище 5-го поверху, я на 4-му, але видно було, воно вище за ці будинки. Було те полум'я, кляті кацапи, щоб їм пусто було. Слышишь, что он мопед дырчит? Посмотрел, зарево такое идет. И мопед, а потом через секунд 30 взрыв сильный. Семью отправил в бомбоубежище. Сам гуляет собачка. Вибухи прогриміли у 2 районах столиці. Уламки пошкодили дорогу в Солом'янському районі, а в Шевченківському в багатоповерхівці повибивало шибки. Минулося без постраждалих. Однак у Київській області від шахедів потерпіли щонайменше 3 людей. Дід каже, скільки часов? Кажу, 3 часа і 30 минут. І почало сильно ж гаркотіти, і шуміти, і прямо страшне гуркає, і гуркає. Дивлюся, зарево таке горить, наче ось засвічено все. Подивилася в вікно, коли коло гаража вже горить. Корм тут був котячий. Що шукаєте? Корм котячий, кіт голодний. Ну тут його вже не знайдеш. Нема. Серед згарища всередині зруйнованої домівки жінка шукає домашнього улюбленця. Не знаходить. Малиш, А кого шукаєте? собачка була в бабушки маленька, така її любима. І, мабуть, її нема вже в живих. Слава Богу, що дід з бабою живі став. Через нові атаки Укренерго повідомило, ситуація в енергетиці складна, тому в Києві запровадили аварійні та екстрені вимкнення. Щодо опалення, роботу відновили більшість котельних. Загалом понад 20 шахедів літало над столицею. 18 із них збили сили протиповітряної оборони. Зрештою, відзначити треба роботу повітряних сил, усіх сил оборони, які справді відпрацювали доволі таки ефективно на різних ділянках фронту. Більше всього знищено цілий повітряному командуванні центр. Усю ніч ворожі БПЛА намагалися прорватися на енергооб'єкти по всій країні. Як заявили в Укренерго, загалом по країні є кілька таких влучань. Найскладніша ситуація склалася в центральному, східному та Дніпровському регіонах. А такий вигляд має будівля Херсонської обласної військової адміністрації. Дірка у кілька поверхів. Російські загарбники не припиняють гатити по визволеному місту. Поки продовжують кошмарити Херсон, будівля адміністрації облради. Ми все відбудуємо. Вам дорога до пекла. Донеччина. 3 людей загинули, ще 4 поранені через обстріли минулої доби. Жертвами окупантів стали жителі Бахмута і Торського. Загарбники обстріляли ці міста з артилерії. Водночас Збройні сили України успішно відбили атаки ворога біля населених пунктів Верхньокам'янське, Бахмутське, Підгородне, Кліщіївка, Андріївка, Красногорівка, Олександропіль, Мар'їнка, Побєда і Новомихайлівка на Донеччині. Стоїть український Бахмут. Запасні позиції це накривають. Але, друзі,
Таке буває на війні зараз. Постійно така, але Бахмут стоїть, Бахмут тривається. На календарі 19 грудня. Тримають у напрузі наші військові й окупантів на Луганщині. Збройні сили України мають перевагу на напрямку Сватове-Кремінна, каже чільник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Там окупанти мусять оборонятися. Там сили оборони витримали і не просунувся ворог далі, як би він не намагав. В глибині окупованої Луганщини з шахт вивозиться обладнання так само в Росію на їх підприємства. Тобто вони всіми своїми діями показують, що, перше, вони не планують виконувати свої обіцянки. Друге, це те, що реально плювати вони хотіли на Україну і на Луганщину, зокрема. А третє, тут же ще вивільнюються люди, в яких немає роботи, а це в основному чоловіки, на шахтах принаймні, і куди їх будуть забирати? Звісно, мобілізувати і кидати на фронт. Росія, можливо, готується до нового наступу найближчими місяцями. Про це йдеться у повідомленні Інституту вивчення війни. Напередодні Міноборони РФ опублікувало кадри, на яких Сергій Шойгу буцімто приїхав на окуповані території і перевіряє стан російських військ. У ЗСУ сумніваються, що російський міністр оборони насправді відвідав Україну. Раніше Путін демонстративно радився з командувачами військ, які воюють в Україні. Аналітики припускають, так Кремль хоче заспокоїти росіян і самих солдатів, невдоволених численними поразками своєї армії. Візит Путіна до Білорусі також може бути частиною планування нового етапу війни. Однак аналітики ставлять під сумнів здатність російської армії відкривати нові напрямки війни, навіть маючи підкріплення білорусів. А от що поза всякими сумнівами, так це 100 тисяч мертвих загарбників під Новий рік. Про такі втрати російської армії ніколи не розкажуть з російського зомбоящика під цокання кремлівських курантів. А от у Генштабі ЗСУ залюбки. За минулу добу українські військові ліквідували ще понад 5000 окупантів, 6 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, 1 систему ППО, 8 російських дронів, 13 одиниць автотехніки та 1 спецтехніки. Кратко, фамилия, имя, отчество. Пузаков Иван Васильевич. Громче. Пузаков Иван Васильевич. Год рождения. 88-й. Росія продовжує відправляти на війну зеків, засуджених за жорстокі вбивства, обіцяючи звільнення від покарання, якщо з півроку повоюють в Україні. Але ЗСУ вносять свої корективи. К какому военному отряду относишься? Я ни о каком не отношусь. В смысле никаком? Ты, Вагнер, до какой колонии сидел? 4-ка. Окупантів, які здаються в полон до Дня Святого Миколая, показала і 54-та бригада. 19 грудня, День Святого Миколая. Це наш подарунок на 19 грудня під подушечку. Сколько місяців воюєш? Осужденный по какой статье? Говорили, на 10 годам. Посидел год. Через 9 лет должен был оставить. Обещали полгода, что провоюет. И отпустят, да? Для окупантів пакети і в ліпшому разі полон. А для наших військових, які очищають українську землю від росіян, особливі побажання. Наприклад, такі, як від Вінницького Святого Миколая. Бажаю вам у черевиках сухості, у серці оптимізма. Надії вам і, звичайно ж, під кожною ялинкою доброго охолодженого москаля і бажаного штабелями. Я передаю вами для москалів солодкі льодяники «Хаймарс». Жіть цей день гарного вогню! Жіть! Ганна Рибалка, 5 канал.